Вітаю всіх телеглядачів Суспільного телебачення. В ефірі передача «Тема дня». 18 липня, тобто завтра, з Вінниці до Анталії летить останній рейс в цьому сезоні. Про причини зняття авіарейсу, наслідки для місцевих вінницьких туристів у програмі «Тема дня». І я з задоволенням представляю гостей, які прийшли сьогодні до нашої студії. Це Ярослав Мазурець, директор комунального підприємства «Аеропорт Вінниця». Мої вітання вам щирі. А також Сергій Онуфрійчук, експерт з питань розвитку туризму. Мої вітання вам, пане Сергію. Добрий вечір. Чи можна назвати цю ситуацію форс-мажором? Мабуть, так, принаймні для працівників аеропорту, для працівників авіаційної галузі настільки несподівано все. Такий потужний збій програм літнього відпочинку, це підриває повністю економіку аеропорту. Для столичних аеропортів, мабуть, воно не так сильно відчувається, а для регіональних, таких як Вінницький аеропорт, це левова частина доходу, і більша частина доходу – це можливість вчасно отримувати зарплату. Ми планували придбання нового обладнання для обслуговування літаків. Зрештою розвиватись? Так, планували розвиток, планували покращення в аеропорту провести, там якісь ремонти, але наразі маємо одну задачу – вистояти, встояти в цих складних умовах і надіятись на те, що в подальшому подібні випадки не будуть траплятися, ми будемо планово розвиватися і рухатись вперед. Я нагадаю нашим телеглядачам телефон прямого ефіру 55 29 92. Телефонуйте, ви отримаєте відповіді на свої запитання. А також нагадаю, що сурдопереклад нашого ефіру здійснює Марина Нікітіна. І пропоную подивитися певні цифри, певну інфографіку, яка продемонструє, як розвивається Вінницький аеропорт за останні 3 роки. Прошу. Січень 2016 року відзначився найменшою кількістю вилітів з аеропорту. Їх було лише 12. Загалом у 2018-го з аеропорту Вінниця вилетіло 585 літаків. У 2016-му з аеропорту Вінниця вилетіло 30 046 пасажирів, 2017-го вже майже 53 тисячі. Спочатку 2018-го 26 812 пасажирів. Отже, судячи з цих цифр, ми можемо побачити, що за 3 роки достатньо швидко розвивався аеропорт і достатньо велика кількість пасажирів, які довірили аеропорту і скористалися його послугами. Що ви можете ще сказати про розвиток аеропорту і про обслуговування, основні тенденції в обслуговуванні ваших клієнтів, вашого аеропорту? Ну, насправді, аеропорт, суть аеропорта в тому, щоб задовольняти потреби громадян в авіаційних перевезеннях. І статистика річ вперта, вона показує про те, що вінничани подорожують, вінничани збільшують щороку кількість своїх подорожей. Суттєво збільшується? Суттєво. І основне в тому, що люди почали вірити в можливість подорожувати саме з Вінниці. До нас постійно приїздять туристи з Хмельницької області, Житомирської області, з Кропивницького. Вінничани постійно… Тобто географія розширювалась, так? Так, так. Дуже багато подорожуючих з малими дітьми. Це надзвичайно комфортно і зручно саме летіти саме з Вінниці, з свого міста. Цифра, яка була озвучена, це більше 26 тисяч лише за 6,5 власне місяців. На яку цифру ви очікували до кінця року, якби не ситуація, ось яка відбулася? Літній період традиційно це найвищі показники в кількості перевезень, і ми розраховували до кінця року перевезти до 100 тисяч пасажирів, однак ця ситуація, що склалась, не дасть нам такої можливості. І, повторюсь, ми маємо надію зараз зберегти колектив, втриматись на ногах і продовжити в подальшому рух вперед. Сергію Михайловичу, робота з клієнтом, робота з туристами особливо така досить річ тонка.
Тому що завоювати довіру складно, втратити її можна в одну мить. Ваші клієнти постійні як зреагували на новину про те, що це останній літак, який полетить завтра? І взагалі, чи переконані ви зрештою, що він вилетить? Після того, як в пресі сказали, що з Вінниці рейс скасували, то навіть ніхто не вірив, що завтра 18-го ще буде рейс до Анталії. Тому в даному випадку туроператор прийняв важке рішення, але для того, щоб туристи комфортно відпочивали, не очікували цих рейсів, тому що що зараз вийшло в Україні, що ті контракти, які були підписані туроператора з авіакомпаніями, все-таки авіакомпанії належним чином не змогли виконувати свої обов'язки, скажімо так. І тому затримувалися рейси. До речі, минулої середи з Вінниці також затримався рейс, там була і об'єктивна причина. На взльоті. На скільки годин затримався рейс? Затримався практично, якщо інформація була в 14:30, а вилетів в 6:30, то скільки там, майже 12 годин. До речі, ті туристи, які мали вже новий продукт туроператора страховкові затримки рейсів, вони по поверненню, якщо не мають цей страховий поліс, належним чином оформили документи, отримають практично по $100 на людину. Але це так вже, що можна в цій ситуації зробити. Але проблема. Ви очікували цієї звістки? Ви були готові до неї, відстежуючи події, які відбувалися в Україні в останній місяць з туристами? Таке, да, могло бути, але, чесно кажучи, не думали, що саме Вінницю знімуть. Я думав, може, вони кількість рейсів з Києва зменшать. Але в зв'язку з тим, що в Києві літають великі літаки на 330 місць, які Вінниця, скажімо, не завжди можна приймати, таким чином все-таки скоротили регіональну програму. А саме з тими авіакомпаніями, які не дотримувались графіку польотів, скажімо так. Туристи, які планували вилітати 18 липня, вилетять, але ж планувалися ще інші рейси щотижня, практично до кінця літа. Скільки скасовується рейсів до кінця літа? Скільки було заплановано? Насправді ми вже збились рахувати, скільки скасовано в цьому році рейсів різними авіакомпаніями, різними туроператорами. Тому тут, а в цьому випадку? В цьому випадку рейси саме до Анталії? До Анталії щонайменше по одному рейсу на тиждень. Тобто це можна говорити як мінімум 6 рейсів за сезон, якщо математика, скільки пасажирів так, перевозить так, літак, це що, майже 1000 пасажирів, які людей, які планували. Не певне, що всі літаки заповнені були повністю. Думаю, що ще б мали б люди докуповувати рейси, але насправді, мабуть, кращий варіант отримати звістку про скасування виліту заздалегідь з Вінниці, розуміти, що є можливість все-таки доведеться добиратись до Києва, не дивлячись, що це незручно і не дуже комфортно, однак є гарантія, що скоординувати ситуацію, є час зорієнтуватись і підготуватись до цієї ситуації, тому що ці події, які відбувались по всій Україні, вони, в принципі, є неприйнятними для туристичного бізнесу, вони є неприйнятними для авіаційного транспорту, тому що авіація – це, в першу чергу, це швидкість і комфорт, і задоволення потреб. А так, як це відбувалось в цьому літньому сезоні, це надзвичайна подія, дуже потужні йдуть аналізи ситуацій, враховуються наслідки, причини, проводиться певна робота з авіакомпаніями. Я переконаний, туроператори теж з свого боку вживають відповідних заходів. І один з цих заходів – це скасування всієї програми чартерних перевезень з усіх регіональних аеропортів України. Пропоную послухати думку представника прес-центру туроператора, а потім продовжимо розмову. Продовжуємо
нам дійсно скоротив свою регіональну програму, в тому числі вилюди з Вінниці були скасовані по тій причині, що, на жаль, компанії авіапартнери не витримують того навантаження, на який вони погодилися перед початком літнього сезону, і відповідно це велике навантаження призводить до того, що дуже часто трапляються технічні несправності. І, відповідно, рейси затримуються на 5 годин, на 6 годин. Це дуже незручно для всіх пасажирів, в першу чергу. Адже це призводить не до затримки не тільки одного рейсу Вінниця-Анталія, а взагалі всього польотного ланцюга. Для наших пасажирів це надзвичайно некомфортно, тому ми вирішили піти на такий досить складний для нас крок, для того, щоб наші пасажири були спокійні і відлітали часу на свій відпочинок. Звісно, люди, які купували собі турпутівки з вилітом з Вінниці, їм будуть запропоновані альтернативні варіанти виліту з найближчого міста на ті самі дати, з той самий готель, або при бажанні на інші дати. Тобто це туристи узгоджують вже безпосередньо з своїм туристичним агентом. Але якщо їм не підходить жоден з тих варіантів, то, звісно, туроператор повертає 100% коштів заплачених туроператору за цю путівку. Щодо Вінниці, це тимчасовий захід чи це, скажімо, до кінця сезону? Ми вирішили, що такі міри ми приймемо до кінця сезону, але в будь-якому випадку ми будемо літати з Вінниці і надалі. Попереду ще зимовий сезон. Ну і, скажімо, судячи з коментаря, надія є, але повернемось до якості надання послуг туристам, просто українцям, які подорожують, які довіряють і перевізнику, і довіряють туристичним агенціям. А щодо компенсації, щодо вирішення питань з тими клієнтами, які придбали уже путівки, квитки і орієнтувалися на якісь певні дати і на виліти саме із Вінниці? Ну, Катерина доступно пояснила, всі ті клієнти, котрі придбали тур, мають квитанцію, угоду, то якщо їхнє небажання відпочивати в Туреччині, то, що мали летіти з Вінниці, то не можуть повернути кошти і вибрати зовсім інше направлення. Але всі ті, хто проплатив готель, контракти підписані до кінця сезону, всі відпочивати будуть в той самий день, що запланували з Вінниці, але в даному випадку Вінниця до Києва ближче. І таким чином туристи відпочинуть. Практично 25-го буде організований трансфер до Києва для тих, хто придбав путівку з Вінниці. Якщо повернутися до хронології, що мало бути, у нас з Вінниці мало бути два рейси до Анталії, середа-субота. Після того, як даний туроператор зняв рейс в суботу з Вінниці до Анталії, практично була стабілізація, 4 рейси летіли хвилину в хвилину з Вінниці. Uh-huh. Але дійсно минулий рейс, там була об'єктивна причина, літак на взльоті, там залетіла якась птиця, він долетів до Одеси, але капітан прийняв рішення, що все-таки щось там неполадки, вернулися на Київ. І таким чином, раз це чартерний рейс, пасажирів висадили з літака, його, так сказати, зремонтували, і через годин 10 він знов полетів з туристами, які з Києва летіли в Анталію, і вінничан вже привіз назад. В цей час туристів в Анталії також привезли в аеропорт, таке сталося, вернули назад в готелі, мали ночувати, але на ніч туристи вилетіли до Вінниці, і от таке сталося. Практично туроператор працював і в день, і в ніч, що змогли, те зробили. Люди не були покинуті, всі прилетіли. Тобто процес, принаймні, контролювали, так? Звичайно, менеджери завжди були на зв'язку, в 2 ночі контрольний зв'язок і таке інше. Ну, працювали як майже форс-мажорних. Досвід надзвичайно великий. Да. Скільки було перевезено за останній, принаймні, рік? Чи є статистика туристів туроператором, саме цим перевізником? Якщо взяти в Україні, то 2,5 мільйони туристів в минулому році відпочили українців за кордоном. Це по даним через всіх туроператорів України. В даному випадку оператор, який літає з Вінниці, він відправив минулому році 700 тисяч туристів. Минулий рік це було все стабільно, це було все злагоджено? В минулому і році нормально. Вінниця відпрацювала на ура, все було чітко. Не без того, чартні рейси
по-любому 2-3-4 години може бути затримка. Але це, ну, якби... Чи достатньо відрегульований механізм законодавства, яке стосується туристичної галузі? В даному випадку відповідальність туроператорів, перевізників і, власне, захищеність самих туристів, українських громадян? Коли була зустріч з турецькими ательєрами, Міністерством туризму Туреччини, з нашим міністерством, з депутатами Верховної Ради, я був, по-моєму, в 2014 році, то, до речі, там є така пані депутат Романова, якщо не помиляюсь, прізвище, я їй сказав тоді, що у нас проблема з законом України про туризм. Ми рухаємося в Європу, їм потрібно було, я просив ще в тому році, прийняти закон, який би нам надавав навіть вірну статистику, тому що ми з Вінниці полетіли завдяки тому, що мали інформацію офіційної статистики і неофіційної. І така кількість туристів дозволяла рейси піднімати з Вінниці. І сказано було, що ваша задача, шановні депутати, прийміть цей закон про туризм, і я думаю, що навіть цієї проблеми не було. Тому що на сьогоднішній день 20 тисяч євро – це банківська гарантія туроператора. Як ми чули вже, один рейс коштує приблизно 45 тисяч доларів. Це, ну, навіть піврейсу не покривають тих збитків, які, не дай Бог, могли б трапитися. Але в даному випадку це, ну, національний туроператор, він надійний. Власники наші українці, ну, компанія-партнер SkyUpic купила вже два літаки, тому, ну, 29 вересня, наскільки я знаю, ми з Вінниці летимо в Єгипет, і це вже, ну, гарантовано можна сьогодні вже придбати квитки на відпочинок. Ну, ми гарантуємо, що все пане буде. Пане Ярославе, насправді є ситуація, яка є, але як її можна вирівняти і як можна задовольнити потреби вінницьких споживачів і тих, які клієнтів, які хочуть все-таки літати з Вінниці, звикли? І як все-таки відновлювати довіру? Сказати, що звикли, думаю, що це ще трохи зарано, однак та статистика і ті позитивні відгуки від пасажирів, які вже злітали, та кількість молодих людей з манюнями, дітьми, які летять, практично кожний літак був наполовину заповнений маленькими дітьми. Люди, деякі родини змогли собі дозволити кілька раз на сезон злітати на відпочинок. Чому? Тому що це з Вінниці, не потрібно зайвого часу витрачати. Які пріоритети, коли летиш з Вінниці? Маса. Основне – це зручність добиратись. Ну, відверто, аеропорт знаходиться на окраїні міста, і, ну, 15-20 хвилин з будь-якої точки міста добратись до аеропорту, що на таксі, автобус, колеги, друзі підвезли, і можна... Парковка в аеропорту, парковка, не дорожче, ніж в місті парковка. Парковка, вартість теж абсолютно не така, як в Борисполі, така вартість, як на будь-якій парковці в місті. Тому зручностей маса. До речі, в аеропорту почало працювати кав'ярня, працює дюті-фрі аеропорт. Тепер ви змушені будете звільняти людей, чи якось будете по-іншому регулювати? Розумієте, надзвичайно важко підібрати персонал, підготувати цей персонал. І налагодити справу. Так, тому я маю велику надію на те, що власник, Вінницька міська рада, нас підтримує в цьому і, ну, допоможе встояти в такий нелегкий час. Але разом з тим, у нас сьогодні виконуються щоденні рейси до Борисполя з пересадкою на там понад 40 напрямків щоденно. У нас літають літаки до Тель-Авіва на регулярній основі. Я думаю, що ми зможемо встояти і докажемо, що аеропорт Вінниці – це успішне підприємство, яке має право на існування, і воно повинно обов'язково існувати. Яке працює для людей? Виключно. Якщо в міста немає аеропорта, місто превращається в хутір. Тому, а наше місто європейське не має права на таку... Почуємо думку вінничан, чи користалися вони послугами, чи планують, і взагалі як вони ставляться до пересування на літаку. Вінницькими? У нас такі є? Ні, к сожалению, ні. Як правило, Борисполем пользуємося. А вінським я слышав, що в Ізраїль, в Тель-Авіві літають ребята. А чи чули ви про затримки, як затримують літаки? Слышав, це дуже позорно. Це називається, між собою ребята не поділили. От і все.
Обидно другое, люди страдают. Вот это действительно люди, дети. Это плохо, слава Богу, я не попав. Ой, чесно кажучи, хочу почати, але ще не користувалася. Не було ще, напевно, такої нагоди. Ну, я, чесно кажучи, взагалі ще не літала, от, але ну, планую. Не користуємося. А взагалі то можна, так. Да. Мої знайомі багато користуються цим, дуже класно. У всіх шикарні відзиви. Бувають затримки, але не часто. На самоліті дуже рідко літаю. Ну, якби один раз звідти з Турції, то привезли нас в Вінницю. Не приходиться взагалі з цим стикатися просто. Тобто... Мене такі маленькі, ми сидимо вдома, немає як. Авіон є. Це якби і скоріше, і надійно, і ну, так, хорошо. Хотіли би ви коли-небудь політати? Я би і самоліти, ну, хотіла б попробувати. Як буде можливість, обов'язково. Ні, я не вірю в надійність вінницьких авіаперевезень. А чому не вірите в вінницьких? Ну, я не вірю в надійність українських авіаперевезників. Вінницькими ні. У мене було випадок, маленькі діти, що не літали, муж літав. Різні думки попадають, але загалом люди сприймають позитивно, хтось знає, хтось користувався, а в когось немає такої потреби, але загалом я пам'ятаю Вінницький аеропорт, який мав свою історію, коли проходили через нього тисячі пасажирів, і, власне, ось ця ситуація сьогодні почала вирівнюватися, ось такі події, які абсолютно нівелюють попередню роботу. Відновлення довіри, що туристичним компаніям, що аеропорту, як це можливо і що ви плануєте робити? Ну, до речі, чому рейси зняли? Не тому, що немає пасажирів, туристів. В даному випадку просто в Україні ну, заявили таку програму, ну, до речі, от 20 чартерних рейсів в день робить туроператор даний, який ви... Так. Які зняв, так. Тому, щоб зберегти стабільність, рейси зняли, але 20 рейсів з України виконуються. 3500 туристів щоденно відпочивають з даним оператором. То рейси зняли, навіть вони собі, може, в убиток, але тому, щоб вирівняти ситуацію. Пасажири з Вінниці є, були і будуть. Я ж кажу, але будуть користуватись тут... іншим аеропортом? Ну, зараз полетять з Києва, але я думаю, що дякую. Осінні будемо літати. Нагадаю, телефон нашої студії 55-29-92. Телефонуйте, отримаєте відповіді на свої запитання. Чи готовий аеропорт Вінниця відновити в повному обсязі роботу в будь-який час? От раптом ситуація зміниться. Безперечно, в будь-який час, будь-якої і в день, і вночі ми готові забезпечити належний рівень безпеки і обслуговування в аеропорту. Попадує єдине, думка, що... я з вашого прошу. Дозволу, от ви запитали, яким чином ми плануємо відновлювати довіру. Лише от старанною щоденною працею, усмішками і надійною роботою. Я можу сказати за колектив аеропорту, я можу сказати за постійну підтримку з боку Вінницької міської ради. І на сьогоднішній день плануються грандіозні роботи по реконструкції аеродрому, ведуться підготовчі роботи, готується проєктна документація. Тому нема сумніву в тому, що аеропорт Вінниці буде працювати, він буде успішним і центральним аеропортом, регіональним в Центральній Україні. Побутує думка, що з регіональних аеропортів вилітають або прилітають не такі літаки, не такі нові, не такі технічно, можливо, досконалі, і що є певні перестороги, що цей літак може зіпсуватися, ну і ми знаємо всі, що відбувається. Щодо надійності літаків, які... Ну, насправді, дуже багато експертів в лапках, один з них намагався там сказати, що хтось там щось ділить, хтось щось не поділив. Я з великою обережністю ставлюсь до подібних думок, і хочу переконати і сказати додатковий раз про те, що ті самі літаки, які літають в Києві, вони відвезли пасажирів, наприклад, там в Анталію чи в Шарм-ель-Шейх, летять на Вінницю, забирають вінничан. Не може бути ситуації, що в регіони відправляють там... Зрозуміла точка зору. Так, поломані старі самоліти. Такого просто апріорі не може. Це не може бути такого в принципі. Літаків в Україні не вистачає. В принципі, це факт. Так.
але то, що літаки літають з Вінниці ті самі, що і з Києва, це 100%. Ще один сюжет пропоную вашій увазі і будемо з вами прощатися. Зайшла до вас питатися, щоб ви могли пропонувати на цей рік нам відпочити десь на морі. Ну, які дати вас цікавлять? Десь, мабуть, після 20 липня. На відпочинок пані Олександра поїде разом з чоловіком. До агентства звернулася, аби дізнатися про варіанти турів та ціни. Я чула про те, що затримуються авіарейси, але ми більше ніж 12 років літаємо через це турагентство. То ми не хвилюємося про те, що нас залишать і нам не допоможуть. Туроператор має бути надійним та перевіреним, каже і вінничанка Марія. Три тижні тому вона разом з родиною відпочивала у Туреччині. Летіли туди з Києва, аби уникнути затримок рейсу. Нам пощастило, можна сказати, виліт нам не перенесли. Але подорож з дітьми, нічний переліт дався в знаки, ми дуже втомилися, було дуже важко. І наступного разу хотілося б летіти з Вінниці. Найчастіші затримки – це до Тунісу, звичайно. Туніс, Іспанія і Туреччина, тому що на 2-3 доби туристи залишаються в аеропорту без конкретної інформації. Менеджер з туризму Тетяна Звертаніська причину таких затримок пояснює зношеним авіапарком. Проблему називає всеукраїнською. За її словами, пасажири на виліт з Вінницького аеропорту подекуди чекали до доби. Щоправда, тим, хто проживає у місті, завчасно повідомляли про затримку. Готові туристи переплатити по 100, по 150 доларів, але вбезпечити себе від суттєвих переносів рейсу. Та, наприклад, там поїхати не сьогодні, а завтра, не по горячим, як часто дуже запити бувають. Чи може турист, чий виліт затримується або переноситься, розраховувати на компенсацію, ми запитали у юристів. Пасажири дійсно мають право на виплату компенсації у разі, якщо рейс відмінено або його затримують більше, ніж на одну добу. По-перше, повинні забезпечити, якщо це більше, дійсно більше, ніж на одну добу, забезпечити транспортом до готелю і готелем на ніч, протягом якої відбувається ця затримка. Обов'язково мають бути забезпечені водою та гарячим харчуванням. У разі, якщо дальність рейсу до 1500 кілометрів – 250 євро. Це передбачено чинним законодавством України, що законодавством міжнародним – 400 євро за рейси від 1500 до 3500 кілометрів і 600 євро для рейсів дальністю понад 3500 кілометрів. До нас приходили туристи, які невдоволені ситуацією по прильоту, вже по закінченню відпочинку, і писали заяви на повернення коштів або невикористані кошти. У туристичній агенції говорять, саме через затримки вильотів нині спостерігається зменшення попиту на відпочинок за кордоном. Ситуація, яка склалась, несприємних, але висновок, який ви зробили? Ну, по-перше, я хочу ще раз перепросити в тих пасажирів, які потрапили в край незручну ситуацію з затримкою рейсів, і сказати, що працівники аеропорту будуть і надалі намагатись робити ваше перебування максимально комфортним і сприяти подорожам, відпочинку. І маю велику надію на те, що вінничани будуть продовжувати користуватись нашим аеропортом. Ласкаво просимо, ми працюємо для вас. Прошу. Приїжджайте. Дякую. Я хочу побажати, щоб все-таки прийняли ці літаки, якщо будуть молодші 20 років, це буде краще, щоб туроператори не могли собі юридично дозволити такі затримки рейсів. Я вважаю, що має бути запасний літак. Як тільки 2 години затримався рейс, запасний літак має з якогось ангара виїхати і завести сектористів. Має діяти новий закон, має діяти який новий буде закон, гарантувати. Який прийме наша Верховна Рада, так що їм гарного відпочинку. Перед вінничанами також перепрошуємо за всю туристичну галузь. Я думаю, що з осені все буде чудово, всі будуть задоволені. Бажаю нашим телеглядачам, всім вінничанам, щоб в вашому житті форс-мажорних ситуацій було якомога менше. Всі літаки, які відлітають, хай приземляються вчасно і в місці призначення. Щасти вам, це була програма «Тема дня».